Віршавському районі триває ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин. Понад 10 кілометрів верхнього шару пошкодженого асфальтобетону знімають фрезою. Я так рахую, що потрібно не такими темпами робити, якщо у нас такі дороги. Значить, потрібно не одна бригада або там дві бригади працюють, а потрібно було тут, не знаю, хай буде, не знаю, 200-300 чоловік зразу задіяти, і тоді, може, було на протязі 2-3 тижнів був би порядок. Попри пил та затори, які утворюються в результаті робіт, водії не скаржаться. Кажуть, багато років очікували хоча б ямковий ремонт дороги, про капітальний навіть мріяти не могли. Раніше було ЧП, добре, що почали робити, лише би швидше, хоча б зрізали там уже де Лалово, де туди далі, бо там невозможно вже просто проїхати. Хоч би вже різали там, все молодці, що почали робити, дуже їм дякуємо, чим скоріше робіть. Інженер дільниці холодного ресайклінгу каже, погода сприяє роботам, тож планують завершити ремонт навіть раніше поставленого терміну. Вдалося виконати фрезерування. І на даний момент відсипаємо щебеневу суміш і будемо робити саме ресайклінг. Проєктом передбачено товщина 22 сантиметри, але ми робимо і товще, щоб було добре потім. І потім буде вкладатися шар асфальтобетону. Перш ніж стелити асфальт, роблять якісну основу. Працівники дорожньої фірми кажуть, так покриття буде міцним та надійним. Робиться основа під рекс, а рекс вже робить ресайклінг, на яке потім ложать асфальт. А для чого таку основу робити? Щоб вона міцна була, міцніша. Хоч відновлення автошляху ще на початковій стадії, водії вже задоволені, що ремонт найгіршої ділянки траси нарешті розпочався. Впевнені, роботи проведуть швидко та якісно. Раніше взагалі дороги не було. Надіємося на те, що буде якісно. Звісно, так. Водії переконані, якщо працівники так ретельно підійшли до підготовчих робіт, значить і основні роботи по асфальтуванню проведуть якісно. Повинно робитися, ми ж йдемо до куди? До європейського майбутнього, правильно? В Європі дуже чудові дороги. Так повинно бути і в нас, правильно? А тут дорога міжнародного значення до кордонів веде. Ну, я надіюся, що зроблять і приїду осінь або наступного року, проїду по добрій, чудовій європейській дорозі. Заступник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Пустовойтенко каже, фірма-підрядник, що наразі працює на вказаній ділянці роботи, дійсно відповідально підійшла до робіт. На даний час, починаючи від села, населеного пункту Сільце і в напрямку міста Мукачево, вже близько 5 кілометрів виконано роботи з фрезерування асфальтобетонного покриття, розпушення. І розпушення вже навіть десь в районі 8 кілометрів пройдено, фрезерування пройдено майже вся ділянка, близько 9 кілометрів. І виконано роботи з холодного ресайклінгу. Стелити ж асфальтобетон почнуть відразу після Великодніх свят, а за сприятливих погодних умов роботи по відновленню цієї ділянки виконують навіть швидше запланованого терміну. Щодо заборони рішенням Івано-Франківського суду ремонтних робіт, то, за словами Михайла Пустовойтенка, провести усі необхідні процедури по цьому відрізку встигли раніше, ніж це рішення було винесено. Ми встигли підписати цей договір, так склалося, що ми підписали договір з підрядником на цю ділянку ще до отримання цього рішення Івано-Франківського суду про заборону вчиняти будь-які дії. І зараз є всі підстави для того, щоб виконувати ті роботи, і тим паче є в цьому необхідність. У нас постановою державного бюджету вже передбачено 111 мільйонів на саме цю ділянку, на фінансування робіт по цій ділянці. В майбутньому, не знаю, можливо, буде якийсь перерозподіл коштів, можливо, будуть якісь додаткові кошти, або будуть, можливо, якісь інші джерела фінансування. На жаль, поки відкритим залишається питання щодо відновлення інших ділянок траси Мукачево-Рогатин, які також у вкрай жахливому стані, а все через судовий позов. На жаль, у нас є ця ситуація, яка склалася з компанією ПБС, яка нам блокує, блокувала спочатку проведення тендерних процедур, зараз блокують рішеннями судів, блокують взагалі вжиття будь-яких заходів, підписання договорів. Не знаю, яким чином буде вирішена ця ситуація. Ми чекаємо подальших, готуємо апеляційні свої скарги, подаємо апеляцію. Тож ремонт наступних ділянок наразі відкладається, поки ситуація не буде вирішена.